Христос народився. Христос народився. Христос рождається. Слава Богу, браті і сестри, сідайте, будь ласка. Можете ще раз посміхнутись, якщо, звичайно, ваш сусід помітить, це буде добре. Дякую, група прославлення. Прекрасний сьогодні чудовий день. Радий, що можемо сьогодні збиратися і продовжувати святкувати народження Ісуса Христа. Тому хотів би ще раз нагадати, щоб ми перш за все сідали виключно на мітках, які позаду нас на сидіннях. І, будь ласка, не знімайте маски до кінця служіння. Ви знаєте, браті і сестри, коли Ісус Христос народився, на небі загорілася зірка. Написано, саме коли Він народився, тоді вона з'явилась. Як ми вже знаємо по науці, так, що ми тільки бачимо відображення, вона загорається, зірка, чим далі, тим вона довше, тому що зі скоростю світла ми бачимо її появлення багато-багато років по тому. Але вона з'явилася. І знаєте, так само, як при народженні Ісуса Христа з'явилась Його зірка, я побачив тут як прообраз зірки, яка заграється для кожного з нас, навіть коли ми народжуємося, це наше з вами покликання. Це те, що світить для нас, це то, хто ми є, наше відображення на небі, відображення того, хто ми є, і яким ми являємося, куди ми йдемо. І, звичайно, кожна наша зірка, вона має привести до кого? До Ісуса Христа. Мені подобається, що на небі багато зірок, але всі вони мають привести до одного, до Ісуса Христа, до Царя Царів, до Нового Єрусаліма, до благословіння. І я вірю, що з кожним днем наша зірка буде все розгоратись, наше покликання ще буде більшим видним, не дивлячись на ті обставини, не дивлячись на те, що знаходиться навколо нас. Нам треба не забувати, що ми йдемо, ми на шляху, ми продовжимо йти до Ісуса Христа. Тому тему проповіді назвав сьогодні так – «Таємниця зірок». Таємниця зірок. Ми просто сьогодні подивимось декілька принципів, а як розгадати, зрозуміти, знайти шлях, або як продовжувати йти туди, куди Бог нас направляє за своїм покликанням, тому що ми будемо самими щасливими, самими прекрасними, коли ми будемо розуміти, хто ми є в Господі, куди ми йдемо і куди ми направляємось. І знаєте, але перш ніж ми почнемо, знаєте, такий жарт, скажу, що я недавно дивився мультфільм разом з моєю донькою і побачив, що, оказується, знаєте, є ж не тільки небесні зірки, є ще морські. Тому я зараз люблю, коли бажаю на народження, когось поздоровляю, бажаю так, будьте небесними зірками, а не морськими, тому що морська валяється на дні, харчується з планктоном, або, до речі, це хижак, більшість видів цих зірок морських, це хижаки, які або молюсками, але вони, знаєте, вони типу зірки, але валяються на дні. А є небесна зірка, яка світить для Христа, яка освітлює, наприклад, сонце, це також зірка, яка дарує радість людям, яка направляє людей. Тому будьте небесними, а не морськими зірками. Добре. Як знайти або розгадати свою зірку та досягти Божого результату в цьому році. І перше, з чого ми почнемо, перший пункт називається так – правильний погляд. Перше – це правильний погляд. Знаєте, можна дивитися, але не бачити. Тільки мудреці, що цікаво, вона ж світилася для всіх, але так як мудреці були в цьому, скажімо, так розумілися в цьому, вони були в цьому спеціалісти, то вони саме її і помітили. Вони саме її і зрозуміли, свій знак, свій символ, який Бог їм дав. І якщо чесно розібратися, то на народження Ісуса Христа були різні погляди. Я такі три, знаєте, погляди розкажу. Перший погляд – це погляд аду. Як ад дивився на народження Ісуса Христа? Був страх. В лиці кого? Ірода. Був страх. Були, знаєте, які визвані амбіції, жадобою. Мене навіть ці історії з Іродом, знаєте, що мене дивує, просто поражає, одна цікавий факт. Що коли мудреці прийшли, сказали, що це знамя, ну і ж розумів, що це небесне знамя, що родився цар. Не просто цар земний, а цар небесний.
Ну, йому це не заважало захотіти його вбити, начебто в нього це вийшло. Ну, настільки він був, знаєте, в якоїсь обольщенні, в амбіції, жадоби своєї, що він не зрозумів, що він не зможе нічого зробити. І пострадали хто? Тільки діти, да, які він захотів знищити, люди почали страдати вокруг. Звичайно, знаєте, я тут малесеньке відкриття для себе зрозумів, навіть з цього погляду, що нам треба навчитися дивитися правильно на Божих, взагалі на людей, тому що від нашого погляду залежить. І чим ми вище піднімаємось, тим більше людей від нас залежить. Чи вони будуть більше благословені від нашого служіння, від нашого впливу, нашої сім'ї, чи також будуть страждати, скажімо так, невинно страждати від нашого з вами погляду. Тому тут також важливо його сфокусувати і направити правильно. Другий погляд такий був, це був погляд людей. В лиці кого? В лиці пастухів, в лиці мудреців. Що вони бачили? Що люди бачили в цьому появленого царя? Вони бачили, перш за все, царя, який прийде, скажімо так, нового президента, який що? Принесе мир і який принесе їм благополуччя. Нічого нам не нагадує, да? Ми так часто ожидаємо, що хтось прийде новий, що хтось прийде такий сильний і принесе нам процвітання, і принесе нам мир, щоб ми, скажімо так, дійсно. І це важливо. І це, в принципі, непоганий погляд, нормальний. Але ще був третій погляд на народження Ісуса Христа. Це був погляд небес. В лиці кого? Звичайно, в лиці небесного батька, в лиці ангелів. Він послав і сказав, прийде визволитель, спаситель людства. Небеса бачили набагато більшу місію, чим сьогодні ми звикли бачити і дивитися. Я хотів би зараз зачитати, щоб ми більше зрозуміли це, Ісаїя 11 розділ з 1 по 3 вірш. Це пророцтво про Ісуса Христа. Ісаїя 11 розділ з 1 по 3 вірш. Що тут написано? «І произойдет отрасль о корне Исеева, и ветвь произрастет о корне его». И третий вірш там написано. «И страхом Господним исполнится, и будет судить не по взгляду очей своих, и не по слуху ушей своих решать дела». По суті, покликання Ісуса було перенести спасіння, відсудивши, скажімо так, відносини з людьми. Що значить судити? Для нас, знаєте, прообраз судити, це означає, що тільки, якщо ти щось зробив погане, то тебе треба засудити. Ні, часто люди навпаки судяться, щоб оправдати, щоб дати право, навпаки, відновити свої права і бути правим. І знаєте, Ісус Христос, Він поміняв, скажімо так, в духовному світі повністю законодавчу систему. Він змінив повністю весь закон. Він його, скажімо так, переписав або доповнив його. Скажімо так, Він, основуючись на Старому Завіті, доповнив настільки, щоб дати нам право на спасіння. Щоб кожен міг, хто пристане на суді, хто міг навіть не йти на цей суд. Він дав нам повне право для того, щоб поміняти і зрозуміти. Тому так як Ісус Христос прийшов заради відносин з людьми, так само і нам треба навчитися будувати або відновлювати відносини з людьми. Написано, і страхом Господнім ісполниться. Що значить страхом Господнім? Тобто тут просто йде, говорить про те, що, браті і сестри, прообраз того, що нам треба з вами навчитися судити або дивитися на людей. Іти і бачити не тільки по тому, що ми почули, і не тільки по тому, що ми бачимо чи чуємо. Тому що це звичайна, скажімо так, властивість нашого мозку. Аналізувати те, що ми бачимо, потім аналізувати те, що ми чуємо, і робити що? Висновки. Но не від нашого розуму нам треба робити висновки, а від Духу Господнього, який на нас. Від того, що нам Дух Святий відкриває. І від цього нам треба навчитися сьогодні дивитися на людей. Ще хотів би на місце Слова Божого написано, Ісус же сказав їм, істинно говорю вам, що син нічого не може совершити по своїй волі. Он делає лише то, як он видит, делает отец. Що делає отец, то і син його делает. Знаєте, для мене це гарний також прообраз того, що в цьому році нам треба навчитися і йти
за Ісусом. Знаєте, от бачити те, що, звичайно, без перегибу. Як один брат каже, чого ти на роботу не прийшов? Він каже, я не отримав відкриття від Бога. Я молився і не отримав. І зрозумів, що мені йти, ну, що не обов'язково йти, бо я отримав знамення. Якщо я отримав відкриття, то треба йти. Ні, без цього. Але як нам треба в цьому році сконцентруватися на тому, щоб бачити, розуміти і чути, що хоче Господь. І дивитися Його поглядом. Не просто від того, що ми чуємо, не того, що ми бачимо. А щоб я хочу молитися сьогодні, щоб ми з вами ходатайствували за те, щоб Бог нам відкрив духовні наші очі, розумів, наш дух відкрив, щоб ми бачили внутром нашим, розуміли, куди ми йдемо. І це може нам допомогти тільки Дух Святий. І виповнишись їм, або ми зможемо йти туди, куди нас Дух Святий веде. І в чому ж все-таки таємниця і секрет цього? Як навчитися судити людей не через призму побаченого чи почутого? Я спеціально тут пропустив другий вірш. І давайте ми його подивимось. «І почиє на ньому Дух Господень, Дух премудрості і разуму, Дух совєта і крепості, дух ведіння і благочесті». Ось в чому секрет, що ми з вами маємо право через Духа Святого приймати на себе і проголошувати дух мудрості та розуміння, дух поради і сили, дух знання та побожності. Це великий секрет сьогодні, велика сила для нас сьогодні, що ми можемо це проголошувати, і ми можемо сповідувати, і Дух Святий нас в цих дарах буде вести. І давайте ми прямо зараз почнемо і проголосимо це. Давайте повторимо разом з вами. Я через Духа Святого приймаю на себе дух мудрості та розуміння, дух поради і сили, дух знання та побожності. І давайте ми віддамо славу Господу і прославимо Його, тому що саме Бог нас веде і направляє. І невеликий приклад я розкажу, перш ніж перейдемо до другого пункту. Знаєте, просто приклад того, як Бог мене навчив дивитися Його очима. Я пам'ятаю, коли прийшов був час формувати команду, музикальну команду. То я тоді ще був лідером музикальних колективів в нашій церкві. І пам'ятаю, що до мене привели одного хлопця. Йому було всього 12 років. І знаєте, так подивився на нього, і я пам'ятаю, що там хлопці були в колективі, знаєте, постарші. І вони так, знаєте, так жмурили так брови, думають, Господі, кого нам привели? Це ж дитина, що ж він зможе зіграти? Ми, я пам'ятаю, його посадили, і кажемо, ну і грай. Ну він щось так ледь-ледь щось там перебирає тими пальцями. І знаєте, я так зрозумів, думаю, ну ні, напевно, нічого не вийде. Він непогано співає, цей хлопець, якби я його чув. Але щоб грати, ну це ж треба скільки часу на це. Але знаєте, коли пішов додому, я йому не дав ніяку відповідь, нічого не сказав. Я прийшов додому і почав молитися. І знаєте що, я почав через Дух Святого, говорю, Господь, поможи мені зрозуміти. Тому що ось як важливо нам правильно дивитися на людей. Я розумію, що нам треба дивитися, Господь, це є дійсно перспектива цій людині чи нема? І Господь каже, внутрі, Саша, будь ласка, ти побачиш, візьми. Це треба, це Божа людина, і він справді скоро почне розвиватися. Ну, я, знаєте, так собі думаю, ладно. Думаю, наберу терпіння, років через 10, ми як споємо, як зіграємо. Ну, дійсно, ви розумієте, да? Тому якщо ти вчиш, дуже треба довго насправді вчитися, щоб гарно, не скажімо так, грати чи співати. Це дуже великий труд. І що сталося одне чого? Я пам'ятаю, зробив простий метод. Ми посадили його біля себе на репетиція, дали йому ще одну клавішу таку, знаєте, пору трошки працювала, трохи не працювала там. Посадили його біля нас. І знаєте, що сталося? Він просто почав щось повторювати, сидіти. І буквально через місяців два я чую, він же щось там грає. І грає, в принципі, нормально. Що цікаво, для мене це перший раз в житті такий випадок, коли людина практично не вміла грати на фортепіано, але буквально через півроку він став грати вже практично на моєму рівні. І я зрозумів, думаю, Господи, а якби я відвернувся, б сказав би, та ні,
Та ну не знаю. І, до речі, він зараз також служить, один з найкращих музикантів нашої церкви, продовжує служити по цей день, вже поміняв навіть декілька інструментів, він на всіх практично інструментах грає, дуже круто співає. І я думаю, Господи, як важливо не тільки розуміти, хто ми, а й правильно відноситись до тих, хто біля нас, для того, щоб допомогти їм виконати також покликання, яке Бог приготовив. І давайте ми за таких людей воздамо славу нашому Господу. І славу Господу за правильні погляди, для того, щоб Бог нам дає мудрість, розуміння, пораду і силу, дає нам знання і побожність. Амінь. І другий пункт звучить так. Це знання свого шляху. В притчі, 14 розділ, 8 вірш написано. Мудрість квітливих зрозуміє їхні дороги, а безумство нерозумних на блукання. Мудрість квітливих розуміє їхні дороги, а безумство нерозумних на блукання. А ще один приклад каже, очі на краю землі в таких людей. Чи зустрічали, да, ви таких людей, хто все знає? Знаєте, він не дивиться тобі в очі, він скрізь знає, він де що там, де тут, по чому там курс долара, по чому курс біткоїна, по чому курси. Він все знає. Знаєте, просто в еру сучасних технологій і доступу до знань нам зараз дуже тяжко загубитися, знати все, бути дуже круто обізнаним, але це не значить бути мудрим. Оказується, бути мудрим в Господі означає розуміти, сконцентруватися на тому шляху, на тому покликанні, який Бог тебе приготовив. Знання і розуміння. І більш того, Бог покладає на нас, щоб ми могли розуміти свій шлях. Ну, другими словами, загоріла зірка, ну як ти дійдеш крок за кроком, оце наша з вами задача. Крок за кроком взнавати, розуміти, ага, перший шаг, Господі, під направ ідеш, другий крок, ідеш далі, далі і далі. І знаєте, я так зрозумів, що Ісус Христос, я для себе, коли Він був в пустині, і коли Він проходив випробування, і я зрозумів, що одна з причин, чому Ісус Христос пройшов цей шлях, хоча, в принципі, йому диявол пропонував непогані варіанти. Він ж йому також пропонував скорочені варіанти. Да? Але, перше, як ми всі знаємо, вони суперечили Слову Божому або були перекверкані Словом Божим. А другий момент. Ісус чітко знав свою дорогу. Він розумів, куди він від народження, навіть від початку створення землі, він знав, куди він іде, куди він направляється. Він чітко знав, що він буде робити на землі, куди він буде рухатися. Того він не пішов по скороченій дорозі, тому що розумів, що поїдеш цією дорогою, попадеш в яму. І попадеш в такі в ями, да, що залишиш колеса і все там прям залишиться. Або попадеш в страшну затор, з якого не виберешся. І він розумів, це не мій шлях. Він його чітко, зрозуміло розумів. Він бачив його. Тому як, браті і сестри, нам важно шукати шлях. Знаєте, така цікава історія в мене була, що я шукав також Божого ведення, Божого Слова на цей рік. Я пам'ятаю, так сів, помолився, Господи, відкрий мені конкретне слово, яке буде мене вести цілий рік, от я на якому буду стояти. І знаєте, я не кажу про всіх, я зараз кажу про себе, щоб ви зрозуміли. Знаєте, що мені Бог сказав? Він каже, а ти хочеш наїстись на рік вперед? Ну, тобто взяти зараз одне слово і їм наїстись? Ні, я тобі відкрию, покажу принцип. Но слово ти будеш шукати постійно. Постійно будеш крок за кроком. Господи, а для чого? Чому я не можу датам отримати? Каже, тому що така природа Божої віри. Природа Божої віри. Це знаєте, як недавно я в спортзалі зустрів одного хлопця, який він такий худий, худіший навіть, чим я. І він такий сидить виснажений взагалі. Я підходжу, кажу, тобі погано? Говорю, ну, можливо, щось допомогти? Він каже, ні, просто дуже сильно перетренувався. Я говорю, сьогодні? Ні, каже, я вже 2 неділі хожу кожного дня. Я говорю, а чому кожен день? Я говорю, тобі не здається, що ти перепрацьовуєшся? Він каже, так скоро ж локдаун закриють спортзал. Я говорю, це прикол? Він на мене дивиться, каже, да ні, це не прикол, я реально хочу зараз так поднажрати, бо потім буду поднажирати, а зараз треба поднажати. І щоб, от, я говорю, слухай, ну ти ж не розумієш, ти ж перепрацьовуєш, тебе вже травма ноги, зупинися, май мудрість. От чому це мудрість, щоб поступово, регулярно іти крок за кроком за Богом. Доказом цього є не одна історія з Біблії. Історія з Біблії з Мойсеєм. Бог йому що відкриває? Іди до фараона, скажи такі-то слова.
Якби, знаєте, йому Бог відкрив, звичайно, наперед, що йому прийдеться 7 раз ходити, він сказав: ні, Боже, 7 раз я не буду. І він йшов 1 раз. Потім прийшов, знаєте, мені, я можу собі представити, яке недорозуміння було в голові його. Думаю, та як це так? Ну, Боже, ну ти ж мені відкрив сказати то-то-то. Чому так не сталося? Чи нема в нас таких недорозумів? От, вроді би, зробив все по Слову Божому, то не сумніватися. А чи правильно я зробив? Послухайте, ми знаємо, внутрі нас Дух Святий підскаже, правильно. Я тепер розповім, для чого? Сім посилав куча кар. Знаєте, Ілля як посилав посильного на гору. Подивися, прийшов, ну, появився дощ, з'явився дощ. Ні, не з'явився. З'явився, посилав його 7 разів. І я зрозумів для себе, що така природа Божої віри. Тому що коли ми проходимо ці шляхи, Бог працює з нашим серцем. Бог працює з нами, Бог нас направляє. Я часто раніше думав, що Бог працює з серцем фараона для того, щоб відпустити людей. Так, але мені здається, він більше працював з серцем Мойсея. От десь там, коли він ходив всі ці рази, ось там народжилась любов, терпіння, розуміння того, куди веде Господь. І коли вони вийшли, він, в принципі, терпів вже всі прихоті, скажімо так, витримав всі прихоті народу, тому що він вже стільки настрадався, він так їх полюбив, він так їх виносив за ці всі рази, що в нього змінилося серце. Тому я думаю, що тут, в першу чергу, Бог працював з його серцем. Так само, як Бог з нами працює. Тому коли наш шлях десь він забуксовує, ми йдемо, шукай далі. Знайшов перший крок, шукай другий крок. Ти пройшов другий крок, шукай третій крок. Іди, не зупиняйся, і Бог приведе тебе. Давайте за це прославимо нашого Господа. Ось останній приклад перед нашою молитвою. Попрошу там вийти. Історію про Рейнхарда Бонке і Тересію Вайріму. Це жінка. Дуже цікава історія цієї жінки. До речі, от як Бог веде. Навіть це наглядний цей приклад, це є Боже ведення. Я почав молитися, говорю, Господь, покажи мені приклад, який мені приклад привести навіть цій проповіді. Бо каже, відкрий книжку Рейнхарда Бонке. Я подумав, що це не буде історія якогось зцілення. Але потім я згадав, що я читав іншу історію. Якраз потрапив на цю історію, яка просто сильно відбилася в моєму серці. В неї дуже непроста історія. По-перше, тому, що вона буквально в молодому віці, вона мріяла, і Бог поклав їй серце бажання служити. Вона дуже хотіла служити Господу. І вона вийшла заміж за європейського місіонера, народила дитину, і все було добре. Поки сталося так, що чоловік її кинув, залишив її без підтримки, без нічого, і вона була розбита вщент. Тому що навіть по законам він відсудив, і сталося так, що він залишив її навіть без фінансової підтримки. Вона почала шукати роботу, але каже, я знайшла роботу, я начебто потрошку встановилась сама, але в серці жевріла мрія служити Богу, служити жінкам. В неї така була місія, каже, я дуже хотіла служити. І ось вона потрапила одного разу на евангелізацію в парку Угуру, це Найробі, Кенія. Там якраз був Бонке, приїжджав. Це 96-му році, чи 98-му, здається. І коли вона там була, вона прислала, Господи, нехай він, вона як та жінка, яка хотіла приторкнутися до Ісуса і отримати силу. От таке вона собі придумала. От каже, якщо на мене Бонке положить руки, я отримую помазання і буду сильно служительницею. І що ви думаєте? Нічого. Вона не пропхалася через ці толпи і нічого не відбулося. Що вона робила далі? А тепер цікаво. Вона робила 2 кроки. Перше, вона продовжувала полювання за Бонке, по його, вона знала всі розписання, весь розклад його служінь, виступів. І знаєте, скільки вона ганялася? 6 років. 6 років вона... Я собі так подумав, думаю, Боже, якась, ну, трошки, можливо, ну, щоб коректно сказати, думаю, що вона взагалі робила? Ну, це помазання ж від Бога. І вона сама розповідає, що в цей час вона прийняла рішення... Коли вона, скажімо так, ходила, шукала це знам'я для себе, вона прийняла в якийсь з цих років, вона прийняла рішення, ні, я вже буду починати своє служіння. Вона зібрала жінок, ну, така була авторитет, скажімо так, або такі традиції, що з розводними в тих місцевості, не те, що на служінні, взагалі ніхто не хотів спілкуватися. Там, в принципі, і ніхто не хотів розбиратися, хто прав, хто винуватий, взагалі все рівно було.
І вона зібрала чоловік, жінок 10-15. І вона всі ці роки продовжила їм служити. І ось одного разу вона попала на служіння в Осло. Вона поїхала до знайомих і знала, що там буде служіння. Ну і там вона зробила все, це мій шанс. І Бонке сам каже, я її побачив. Ну, було тяжко не замітити, невелика зала, всі білі, вона одна чорношкіра. І вона прибігла бігом до стілення, тільки він почав молитися за стілення, він подумав, що, можливо, вона хвора, нуждається в стіленні. Вона бігом підбігає до нього, щоб покласти руки, він за неї молиться. Він не встигає навіть приторкнутися до неї. І вона каже, сам Бонке каже, я перший раз зустрічаю таке в своєму житті. Вона відлітає на 20 метрів. Така сила, ну, вивільняється, каже, я не розумію, що, каже, всі злякалися, що з неї таке. Вона просто, велика сила Духа Святого на неї зійшла. Вона відійшла, слава Богу, з нею все нормально, вона не постраждала. Вона самого цього не очікувала. Але що поміняло свій серці? Перш за все, Бог працював з нею всі ці роки. Бог давав їй терпіння, розуміння. Вона каже, я очистилась і простила, ну, всіх обідчиків, чоловіка свого, всіх, хто її ображав. І отримавши цю силу, вона каже, що ти не помінялось? Мене просто стала сміливість славити і помазано проголошу. Вона каже, я не визивала наперед, я ще боялася визивати наперед. Ну, я просто з місця. Проголошувала тільки вже з вірою про те, що Дух Святий зціляє, звільняє, благословляє. І знаєте, і почали творитися зцілення, звільнення. І вона почала збирати, прийшло на наступний раз 105 жінок, потім прийшло через неділю 200, потім через місяць прийшло 2000. І так, представте собі, росло настільки геометричної прогресії, що буквально через півроку вона зібрала ж такий самий майже стадіон на Крейнгард Бонке, проповідувала, і сила зцілення, Дух Святий звільняв, прощав і очищав. І я дивлюся, це такий великий приклад, сам Бонке пише в своїй книжці вже, він потім з нею зустрічався, говорив. І він каже, я був недорозумінні, така жінка з такою непростою долею. Але просто пішла за Словом Божим, за тим покликанням, яке Бог вложив з самого початку. Навіть потім щось пішло не так в її житті. Диявол намагався збити повністю її кудись перенаправити. Вона не здалась, вона йшла. І тисячі, сотні тисяч людей пізнали Ісуса Христа через її наполегливість, через те, що вона виконала свою роль в Царстві Божому. Давайте ми прославимо нашого Господа. І піднімемось на наші ноги. І помолимося зараз перед нашим Господом. Попросимо, щоб Бог допоміг нам перш за все мати правильний погляд. Щоб ми могли практикувати це. Щоб ми могли проголошувати на це силу Святого Духа, сповнятися Духом Святим і просити, щоб мудрість на нас приходила, щоб побожність приходила, щоб сила, щоб Господь діяв через нас. У нас є таке право, браті і сестри. Нам треба відновити. І друге, я хотів би, щоб нехай цей рік почнеться не з кави. Знаєте, як наш ранок почнеться. Ні, нехай наш рік почнеться з пожадоби, з жажди по Слову Божому. І так хотів би, щоб ми чекали, щоб ми, знаєте, спрагли, щоб ми хотіли Божого Слова. Щоб Боже Слово написано, чим більше написано, селюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Чим більше в нас Бога, чим більше в нас Слова Його, тим більше в нас сили Божої, тим більше Бог нас буде діяти, чим більше Бог нас буде охороняти, благословляти, тим наша зірка, наше покликання буде більше світитися, ще й запалювати інших. І Бог буде діяти. Знаєте, Ісус Христос, Він вже не маленький. Він не просто в яслях. Він вирос, Він постраждав, Він воскрес. І в ньому величезна сила сьогодні для кожного з нас. Просто нам треба прийти до новонародженого Ісуса Христа. Наш дорогий Господь, ми дякуємо Тебе, ми поклоняємось Тобі, ми славимо Тебе, тому що Ти наш Господь, Ти наш Цар. Ми хочемо вклонитися сьогодні новонародженому Цареві. Тому, хто приніс мир, той, хто приніс надію, той, хто приніс благословіння сьогодні для нас, той, хто своїм словом продовжує світити для нас і освітлювати нашу дорогу. Я прошу Тебе, допоможи кожному з нас
мати правильний погляд, щоб сконцентруватися, зрозуміти, Господь, куди ти кожного з нас ведеш, як ти нас направляєш. Я прошу тебе, оберігай нас. Господь, якщо лукавий приготовив якийсь тернистий шлях для нас незрозумілий, прошу тебе, виведи з цього шляху. А якщо ти ведеш нас через якісь пустелі, то підтримай і допоможи нам, Господь, пройти. І я дякую тебе за кожного, хто в минулому році пройшов, Господь. Кого ти зберіг, Господь? Я знаю, скільки людей були хворими, навіть тяжко хворими, але ти зберіг їхнє життя. Ти благословив, дякую за те, що ти зберігав і благословляв нас. І ми віримо, Господь, ми не знаємо, який це буде рік, тому що все в руці твоїй. Але ми з нами віримо, що ми будемо з тобою. Ми з нами віримо, що Слово Твоє буде жити в нас щодня. Ми будемо шукати з великою спрагою, пожадністю Слово, яке буде підкріплювати нас. І тобі буде в нас ще більше і більше Твоєї слави, Твоєї сили, Твого помазання, Твоєї благодаті ще буде більше і більше. Ми будемо сильнішими, ми будемо святішими, ми будемо благословеннішими, Господь, в тобі. Ми прошу тебе відновитися в нас сьогодні. Дай нам ще більше шукати Слова і ще більше проголошувати своє життя. І сила твоя буде з нами. І благослови, прошу тебе кожну нужду, хто заявляв, Господь, то сьогодні молиться. Прошу тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, подивись, змилуйся над цими людьми, над тими, хто страждає, над тими, що знаходяться в лікарні, хто хворіє, Господь, на ковід. Господь, я прошу тебе, торкни свої сили, збережи їхнє життя, дай відповідь на їх нужди і прослався в їхньому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ще одну молитву я хотів би сьогодні звершити. Це молитва за тих, хто прийшов вперше, або ви не вперше, але ви ніколи не віддавали своє життя, не молилися молитвою прощення і не віддавали своє життя Ісусу Христу. Знаєте, мене поразив один факт про Ісуса Христа, який недавно я згадав. Ісус Христос міг в будь-який момент змінити хід історії. Написано, що все було в Його руках. Він міг в будь-який момент зупинитися і не піти на страждання на Голгофу. Ні одна сила ні на небі, ні на землі не могла Його зупинити. Ніхто не міг Його зупинити або направити, або підштовхнути. Але Він добровільно, начебто спеціально прискорюючи цей шлях. Знаєте для чого? Щоб дати вам і нам спасіння. Тому давайте ми помолимося на своїх місцях. Чи є такі люди? Підніміть, будь ласка, руку, і ми разом з вами зараз помолимося. Якщо ви навіть не піднімали, давайте ми помолимося молити. Я буду молитися, ви повторюйте, будь ласка, за мною. Дорогий Ісус, я прошу тебе, прости мене за всі мої гріхи, очисти мене. Я визнаю тебе своїм Богом і Спасителем. Війди в моє життя, стань моїм Богом і веди мене до благословеного життя, до небес. А я дякую тебе за все, мій цар і Бог. Амінь. Давайте ми прославимо нашого Господа. Дорогі мої, хто молився цією молитвою, після служіння, будь ласка, підійдіть до передсцени. Наші служителя з вами познайомляться, вручать Євангеліє і допоможуть вам і разом з нами слідкувати за Ісусом Христом.